22 грудня – в день зимового сонцестояння, в день, коли найдовша ніч. Професійне свято символічно відзначають енергетики. Місто енергетиків не могло оминути це свято. І вже в п'ятницю в кіноконцертному комплексі міський голова та директор Чорнобильської АЕС вітали тих, чиє життя тісно пов'язане з атомною енергетикою. Розпочали свято з 20-хвилинного фільму, присвяченого роботі сучасних енергетиків. Хвилиною мовчання вшанували тих, чиє життя назавжди забрав мирний атом. Після чого колектив Чорнобильської АЕС привітав міський голова Славутича, голова Державного агентства України з управління зоною відчуження та директор ДСП ЧАЕС. Кращі з кращих представників атомної енергетики отримали подяки, грамоти та відзнаки від Славутицької міської ради, ДАЗ та ДСП ЧАЕС. Насправді той, хто вигадує професійні свята, чимось думає. Це 22 число, воно не просто так, воно класно. Без енергетики сьогодні нікуди. Світ розвивається потужно. І коли питають, що ж генерує Чорнобильська АЕС, я знову займусь плагіатом, Максим Іванович довго на мене дивиться, генерує безпеку, а я чуть трошки розширюся. Генерує гарантію безпеки. Це набагато більше, ніж сама безпека. Гарантію безпеки. Ми в цьому році в цій залі відмічали з нашими європейськими партнерами 72 години успішної експлуатації арки. І слово «безпека» там звучало більше, ніж те, що ми виконали цю роботу. Безпека, безпека, ще раз безпека. Оце ми сьогодні гарантуємо світу. А те, що всі станції пройдуть шлях зняття з експлуатації, в цьому немає сумнівів, на жаль. На жаль, світ змінюється. Сергій Васильович правильно сказав, треба бути готовими до цих змін. І ми готові до цих змін. Ми готові сьогодні пропонувати світу, пропонувати Україні себе як енергетики. Як енергетики, які мають досвід зняття з експлуатації, мають досвід ліквідації наслідків аварії, які готові працювати. А чим займається Чорнобильська атомна електростанція, ми на екрані сьогодні бачили. І цей фільм треба крутити і крутити і по нашому телебаченню, в вільний доступ в інтернет-мережі, і ми його розповсюдимо на всю Україну. Щоб ні в кого навіть не виникало сумніву, що чорнобильці, атомники, Чорнобильська атомна електростанція сидять в Чорнобилі нічого не робить. Це не так. Об'єкти вводяться в експлуатацію, нові напрямки відкриваються. Я вам за це дякую. Я вам бажаю розвитку, бажаю процвітання. Всього-всього найкращого. Свято, з професійним святом, з тем енергетика. Дякую. Хотів би вас поздравити з сьогоднішнім днем, з сьогоднішнім праздником, так, і з Новим годом, і хотів би пожелати нам всім в новому году бути немного смілее, немного решительнее, не бояться перемен, четко отличать движение вперед от застоя, четко отличать и видеть те цели, к которым мы идем, быстрее принимать решения, быть более решительными. Ну а всем нам, вот, с кем я сейчас смогу встретиться глазом, лицом к лицу, кого сегодня нет, всем нашим коллегам, семьям хотел бы пожелать здоровья, благополучия, чтобы каждая семья, да и каждый человек смог ощутить уют дома, уверенность на работе. И следующий год, самое главное, чтобы наполнял нас надеждами, ну и самое главное, чтобы эти надежды были оправданы. С праздником всех вас! Цієї сцени пан Юрій і пан Сергій неодноразово озвучували слово «безпека». Оце наш основний пріоритет – забезпечення безпеки, і ми з цим справляємося. Від Державного агентства хочу подякувати за плідну продуктивну співпрацю Чорнобильській атомній електростанції. Завдяки цій співпраці за цей рік було багато досягнуто, було багато результатів. Маю надію, що 20-й рік він буде ще більш продуктивнішим. Вам хочу всім побажати професійних успіхів, здоров'я і, користуючись нагодою, хочу привітати всіх з прийдешніми новорічними та різдвяними святами. Миру, злагоди всім. Дякую.
На додачу до теплих слів на адресу еліти атомної енергетики чекав святковий концерт від творчих колективів та вокалістів міста. Ми приєднуємося до привітань і бажаємо, щоб ваша робота гідно оцінювалася з боку влади.